Андрій Кучер, політтехнолог, також долучається до нашої розмови сьогодні. Пане Андрію, вечір добрий. Добрий. Так, як, скажіть, будь ласка, нині станом на цю хвилину оцінюєте ситуацію в Україні з огляду так на атаки Російської Федерації? Як оцінюєте ситуацію в Києві? Знаємо, що от заступник мера Києва заявив про те, що комендантська година розширює свої межі, має розпочатися сьогодні о 17, а завершитися аж у понеділок о 8 ранку. Кажуть, що не відповідає інформація дійсності, зараз перевіримо і додамо завтра о 8 ранку. З 8 до 17, так, отже, комендантська година з 17 до 8 ранку завтрашнього дня, тобто вже не з 22-го, так? Як оцінюєте ситуацію? Якщо сьогодні субота, то з суботи, з сьогоднішнього дня. Да. Як оцінюєте взагалом зараз ситуацію в Києві? Ну, якщо говоримо безпосередньо про Київ, то він залишається пріоритетом для Російської Федерації. І тут же ситуація яка, що брати напряму Київ не вдається. Тому, відповідно, його беруть в оточення, в кільце. Для того, щоб провести потім, відповідно, свої, скажімо, сценарії, швидко зайняти маріонеточним, скажімо, своєю командою і цим начебто показати, що Україна впала. Крім того, окрім, скажімо, Києва, я зараз продовжу про Київ, але окрім Києва ще достатньо важливим форпостом є і Харків, тому що Харків має стати у відповідності до такої конспірологічної теорії, Харків має стати прикладом падіння міст і, відповідно, капітуляції всіх інших міст. Тому, відповідно, це також дуже важливо втримати Харків. В Києві зараз ми бачимо, що достатньо потужно ведуться вуличні бої. Це пов'язано з тим, що якраз тероборона разом з ЗСУ протистоять, скажімо, терористам, які зараз бродять, ходять по вулицях Києва. І що варто зазначити, що дуже мало застосовується ракет, дуже мало застосовується авіабомбардування, і це говорить про те, що перше, або маємо проблеми зі зв'язком. Зараз намагаємося з'єднатися. Давайте почекаємо трошки. Зараз будемо передзвонювати. Отже, будемо передзвонювати поки що пану Андрію Кучеру. Я нагадаю про те, що буквально нещодавно з'явилася інформація від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби щойно системи SWIFT. Нагадаю, що офіційне рішення ще не оформлене, але вже розпочалася технічна підготовка до ухвалення рішення та впровадження цієї санкції. Цитую, ми гризли і вигризли. Працювала вся вертикаль української дипломатії від президента України до аташе в українському посольстві. Цю перемогу українські дипломати присвячують усім оборонцям України. Андрій Кучер повернувся до нашої розмови, відновили ми зв'язок. Пане Андрію, прошу продовжити і далі будемо говорити. Ну, я говорив про те, що, власне, те, що Київ поклали на плечі диверсантів, це говорить про те, що Російської Федерації насправді обмежений ресурс в плані ракет, в плані авіаційно-військових можливостей. Тому, відповідно, відбувається такий акцент на диверсантів внутрішньо, безпосередньо в самому місті. І тут же важливо розуміти, що ці ресурси, вони не безкінечні. І найближчим чином закінчиться не тільки матеріально-технічне забезпечення, а й людське. Тому що зараз потрібно розуміти, що Путін задіяв останній свій особовий склад. І тому, власне, ми бачили, коли Путін звертався до країни Казахстан, яка відмовила у допомозі якраз безпосередньо солдатами. Це для нас достатньо гарна новина. Єдине, що тепер не зрозуміло, наскільки вистачить ресурсу Путіну для того, щоб в такому режимі воювати з Україною. Зараз нагадувала інформацію про те, що Дмитро Кулеба сказав, що рішення, що офіційно не підтверджене, але воно готується щодо відключення Росії від системи SWIFT. Чи вважаєте ви, що це, скажімо, може послужити ще більшою ескалацією конфлікту зараз і, власне, військових дій на території України? Тобто, чи не розізлить це? Так, ця санкція, вона може...
ця санкція вона може стосуватися як і вона може піти як в одному напрямі, так і в іншому для України, тому що ми розуміємо чудово, що Путін говорив про можливість застосування ядерної зброї. Це мають розуміти абсолютно всі гравці, скажімо, всі партнери, які задіяні в україно-російському конфлікті. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що якраз таки СВІФТ покладе економіку Росії на коліна, і скоріш за все, це змусить його якнайшвидше закінчити війну в ролі програвшого. Тому на даному етапі я можу констатувати одне: чи буде СВІФТ, відключення СВІФТу ефективним? Так, буде. Чи є воно вчасним? На мою думку, невчасно, його потрібно було застосовувати раніше. І в якому руслі піде, скажімо, подальші події безпосередньо у військовій ситуації, то це буде залежати від здебільшого від того, наскільки внутрішня ситуація всередині Росії, кон'юнктура буде складатися по відношенню до Путіна. Тобто еліти також і оточення Путіна, вона також дуже буде впливати на те, чим може закінчитися ця війна. Знаєте, єдине, мені здається, що за 8 років доброго дала нам війна із Російською Федерацією, це якісь нові явища, нові утворення, так, такі як зараз територіальна оборона. Я знаю, що дуже потужна ця сила, зокрема, і в столиці. Я зараз додам інформації про те, що рятувальники не перевіряють укриття, підвали, паркінги. Люди, які представляються працівниками ДСНС, можуть бути диверсантами. Головне управління ДСНС у Харківській області повідомляє: Харків, будь ласка, будьте уважними, тому що диверсія – це один із, мені здається, найпопулярніших нині способів пробратися так до певних наших територій. Будь ласка, всі будьте уважними, вся країна має бути уважною. Харків, зокрема, оскільки якщо Державна служба з надзвичайних ситуацій про це повідомляє, вочевидь, у них є певні перестороги. Так, ми зараз про тероборону поговоримо. Наскільки на неї зараз можемо покладатися, так, тому що ніч була неспокійна у Києві, я думаю, що все місто фактично сьогодні чуло канонади, і з 2:50 ночі упродовж 40 хвилин, і ми навіть чули, як гупало десь пооддаль. На Бресейській намагалися так прорватися до військової частини, яку ми, звичайно, відбили. Яку зараз може роль відіграти територіальна оборона в обороні міст? В яких містах найбільше, можливо, таку маєте інформацію? Найбільше так кількість людей виявила це бажання. Ну і власне, як вони мають бути діяти? Яка там, можливо, структура, так, яка стратегія дії безпосередньо в територіальної оборони? Я підтримую створення територіальної оборони безпосередньо навіть після того, як вступив до неї, і чітко розумію, як має спрацювати, ну, скажімо, ця структура. І тут важливо що розуміти, що, по-перше, ми не маємо зараз розповідати, яка кількість, де знаходиться, в якій області, тому давайте будемо говорити більш об'ємно і загально. В цілому також не можу сказати інсайдово про, скажімо, достатньо ефективну роботу, скажімо, територіальної оборони, але що можна сказати зараз в ефірі, то це те, що територіальна оборона, вона безпосередньо допомагає внутрішнім військам для того, щоб, скажімо, в мінімальних задачах відбувалася чітка, структурована і ефективна робота. Дуже величезна кількість бажаючих вступити до територіальної оборони, це надзвичайно добре, тому що я вважаю, що в Україні зараз взагалі склалася така ситуація, коли кожен чоловік, перше, що має зробити, це, звичайно, убезпечити свою родину. І друге, що зробити, це вступити в територіальну оборону. І таким чином ми отримуємо надзвичайно велику кількість українців, котрі допомагають в боротьбі з Російською Федерацією. Крім того, є одна суттєва ситуація. Є задачі, котрі реально територіальна оборона дуже швидко виконує і достатньо ефективно. Але є ситуації, коли територіальна оборона може завадити Збройним силам України у виконанні своїх обов'язків. Тому треба розуміти, що все, що ті накази, які йдуть в територіальну оборону зі штабу, потрібно виконувати однозначно. І якщо ви мене спитаєте, там, умовно, чи наскільки взагалі ефективна робота територіальної оборони, то давайте згадаємо 2014 рік, коли, по суті, волонтери виконали роль Збройних сил України. І от зараз в певних областях, навіть районах і ОТГ, територіальна оборона виконує роль ЗСУ або ж, скажімо, внутрішніх сил. Тому що ми розуміємо, що в поліції зачасту дуже не вистачає кадрів. І тому якраз тут територіальна оборона дуже ефективна. Крім того, навіть такі елементарні речі, коли
застосовуються коктейлі Молотова. І коли готується, до прикладу, якийсь наступ, то територіальна оборона, знову ж таки, дуже часто, це я знаю від достовірних джерел, що дуже часто територіальна оборона бере на себе цю функцію. Тому ефективність територіальної оборони надзвичайно висока. І я впевнений, що коли війна закінчиться перемогою України, ми все ще допрацюємо більш системно, більш ефективно цей механізм. І це буде достатньо потужний такий фундамент в майбутньому для країни. Зараз бачу інформацію, посилаємося зараз на «Укравтодор». Так, очевидь, вона є офіційною, про те, що демонтується зараз, починається демонтаж дорожніх знаків для того, щоб противник не міг зорієнтуватися так у просторі, тому що я впевнена, далеко не всі ті, хто стояв місяцями біля наших кордонів і здійснив це вторгнення, знають наші дороги, а нашим хлопцям це може тільки допомогти. Пане Андрію, питання наступне. Говорили спершу про те, що критичні перші три дні, так, для того, аби відстояти столицю. Сьогодні от третя доба, як розпочалося вторгнення повноцінне з різних абсолютно куточків України. Ваш прогноз, якою буде ніч, так, бо зараз вже говорять, що потрібно більше часу з огляду на те, як усе відбувається станом на зараз. Якою буде сьогоднішня ніч і скільки, на вашу думку, потрібно часу для того, щоб ситуація розв'язалася? Тому що ми перебуваємо в стані війни, перебуваємо у постійному стресі, люди в стресі. Нам потрібно допомагати їм розуміти, що відбувається і чого чекати. Ви праві щодо стресу. Дійсно, я думаю, що немає жодного українця зараз, якого поминула, скажімо, ця стресова ситуація. І я особисто, наприклад, аплодую журналістам, всім, хто веде інформаційну кампанію в Україні зараз. І вам дякую за те, що ви під таким тиском продовжуєте виконувати свої обов'язки. І, звичайно, на даному етапі є певні цифри, але вони, я не знаю, наскільки вони правдиві, тому що я не військовий експерт. Я їх зараз озвучу, але, скажімо, з ремаркою, що це, можливо, не точна інформація, і її можна підставити під сумнів. То от, коли говорили про наступ Російської Федерації, вивчаючи перед цим її можливості, потужності і фінансове забезпечення, говорили, що цю російську армію вистачить рівно на 10 діб. Потім це буде просто катастрофа, вони стануть і вони просто не вийдуть з України елементарно. І, власне, зараз є тому підтвердження, коли цілі батальйони стоять взагалі там без палива і навіть без провізії. І вони при цьому ще умудряються приходити до українців і просити там в дворах якісь паливо там чи щось, якісь харчі. Тому це перша цифра. Друга цифра – це те, що 20 мільярдів доларів щодня витрачається Російською Федерацією безпосередньо на цю війну. Ще одна цифра говорить про те, що от якраз таки особовий склад, він практично закінчився в армії Російської Федерації, що говорить про те, що, в принципі, скажімо, потужності Російської Федерації на межі. І, звичайно, цифра така, це те, що для того, щоб росіяни дійсно, всі росіяни відчули ефект від того, що помирають солдати в Україні, потрібно 10 тисяч солдат, вбитих солдат, які, скажімо, це 5%, здається, від населення Російської Федерації. І тоді, власне, буде відчутно для Росії, наскільки це потужні втрати. І от якраз, якщо сумуючи ці цифри, я можу констатувати, що ми ще не дійшли навіть, на мою думку, до екватора військового протистояння. Але, тим не менше, я думаю, що апогей, за великим рахунком, минув. Не хочу, скажімо, там забігати наперед, але дуже хотілося б це вірити. Знову ж таки, ми ще не знаємо, з ким Російська Федерація буде продовжувати майбутні військові дії, тому що говорилось і про чеченців, і про Білорусь, котра зосередила свої війська на кордоні, і вертольоти на кордоні з Україною. Тому тут насправді дуже буде відігравати сильну роль, хто зараз погодиться наступати на стороні Російської Федерації. В цілому можна говорити про те, що нам зараз в ніякому разі не потрібно розслаблятися ні цивільним, ні територіальній обороні, і, звичайно, Збройним силам України. Тому що ми маємо
маємо всіляко піднімати бойовий дух. Ми маємо, якщо треба, десь жартувати, якщо треба, десь серйозно ставитись до ситуації. Ми маємо тверезо оцінювати, що зараз по вулицях міст, районів, областей можуть ходити перевдягнені диверсанти в українську форму, і це важливо знати. Ми чітко розуміємо, що треба зняти, скажімо, знаки дорожні для того, щоб збити з пантелику армію Російської Федерації. Це все в комплексі говорить про те, що ми не здаємося, і що перемога точно за українцями. Крім того, міжнародні військові санкції, вони допоможуть нам поставити Російську Федерацію на коліна, а Путіна загнати за сині гори. Пане Андрію, ще маю до вас одне питання, тому що поки нас усіх разом боронять Збройні Сили України, ми маємо боронити інформаційний фронт і допомагати нашим цивільним, людям, які залишаються вдома або які залишаються у сховищах. Ми сьогодні мали нагоду побувати в одному із столичних супермаркетів для того, щоб поповнити наші запаси. Так от, я не хочу, звичайно, нагнітати, але певні дефіцитні товари є. Можливо, зранку, скажімо, коли підвозять трохи продукти, можливо, вона ліпша, але те, що ми побачили, зараз, я так розумію, ми навіть можемо побачити і відео зараз, секунду, так от. Години очікування хліба в магазинах і кілометрові черги за продовольством. Дійсно, сьогодні, ну, фактично, для того, щоб отримати свіжий багет, люди мали простояти годину. У столичних супермаркетах ажіотаж на товари першої необхідності, та попри це, з укриттів люди виходять лише за крайньої необхідності. Наші кореспонденти, власне, і я серед них, проїхалися вулицями Києва від центру до околиць. Мало людно. Пане Андрію, от останнє питання, будемо завершувати, будемо долучати ще наших гостей і наших колег, і просто звичайних людей, які з нами зараз виходять на зв'язок із різних абсолютно міст і не лише України. Питання ось яке. Чи вистачить нам продовольства, якщо напруга затягнеться, ну, не будемо прогнозувати наскільки, але якщо затягнеться? Ну, давайте не будемо зараз нагнітати паніку. Те, що ми знаходимося у стані війни, всі це розуміють, правда? Так. І тому всі ж, мабуть, розуміють, що можуть бути певні перебої. Влада робить все для того, щоб перемогти Російську Федерацію, відповідно, зробить все для того, щоб забезпечити, я так думаю, забезпечити громадян відповідним продовольством. Тому давайте ставитися до цього з розумінням. Ще раз повторюсь, не потрібно панікувати. Перемога вже близько. Давайте вірити і допомагати нашим Збройним Силам. І територіальна оборона, в тому числі, буде робити все для того, щоб наблизити перемогу і для того, щоб наші громадяни цивільні, скажімо, мали все продовольство, яке їм потрібне. Тому перемога скоро. Я впевнений, що ми ще з вами будемо це в прямому ефірі обговорювати. Ви знаєте, я теж думаю, що перемога скоро. І ми третю добу в умовах війни працюємо у прямому ефірі. Тримаємося, тримаємо стрій, як то кажуть, тримаємо бойовий настрій і будемо продовжувати свою роботу до тих пір, доки вона буде можливою. Пане Андрію, я вам буду дякувати за розмову. Андрій Кучер, політехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.